Як вам живеться в цьому модульному містечку? Як можна сказати, нормально, якщо втратив все. Ми залишилися отак, були у підвалі, отак, все пішло з квартири, все пішло. Залишилися одна шапка, одна курточка і одні чоботи. А розумієте, що все втратити у такому віці залишитися на старість без нічого. І вже ми маємо цю кришу, як то кажуть. Ви знаєте, ми вдячні польському народу, які підтримали нас, які дали змогу нам все-таки проживати в цьому містечку. Ми маємо дійсно які кімнати, це вже таке не порівнюючи з домашніми умовами. Але я, наприклад, я вдячна, тому що я прийшла, я знаю, що це моє місце, де я можу відпочити, де можна і прохарчуватися, нам дають обіди, як то кажуть, то ще дякуючи всім. We are thankful for the place of living, for an opportunity to get food every day, and they know that even this place is not like a common home, but still they have a possibility to come here every day, and they are very thankful. It's very pity and sorry that in like such not so young years they have lost everything, just like you see, well, like on the clothes. And your house is destroyed? Що ваші будинки зруйновані? Повністю. Там, де біля цей пам'ятник Шевченка, то бачили, то дирка, оце той все повністю. Повністю все втратили, все втратили. So, just wanted to comment on your courage to say keep your head up, better day are coming. Хочемо вас підбадьорити, сказати, що найкращі дні ще попереду. And we will do our best to be close to you. Хоч морально, ви знаєте, морально. А я хочу сказати, щоб наче на старість, вже старий, щоб наче в своїй хаті, щоб померти в своїй хаті. Тут польське, я нормально, спасибо людям, щоб зараз безпокоїться. Але своє є своє. То я жив, а тепер я ніколи не двораю, їх фотографії немає. Ніякої. Це жінка моя на кладбищі, це 5 років. Я, щоб її побачити, немає ні в кого. Я йду на кладбище, а на пам'яті, коли подивлюся, де це таке. До мене кажуть, ти не сильно ходи, бо не можна часто ходити. А так ще спасибо полякам, що це хоч нам. Thanks to partners that are giving such opportunities in this modular houses to be somewhere. Well, just stay strong. Your struggle Тримайтеся, будь ласка. not going to go in vain. І щоб не сильно морозно було, щоб тепло було. Будемо надіятися на Вже краще. старому, я вам скажу, що вже 80 років, то вже холодно.